Риболовецький сезон відкривається в Досвіта в п'ятницю, 21 червня. Від цієї дати до початку наступного нересту, 1 листопада, можна рибалити на всіх водоймах області. В зв'язку з тим, що цього року весна дуже запізнилася і буквально ще станом на 1 квітня 2013 року був льодостав, терміни нерестової заборони цього року в Тернопільській області дещо змінилися. Відповідно до законів України, також правил любительського спортивного рибальства, заборона в нас війшла в дію з 10 квітня, яка триває по 20 червня 2013 року. Навіть коли нерестова заборона закінчиться, інспектори нагадують дотримуватись правил рибальства. Допустима добова норма вилову для одного рибалки залежно від водойми від 3 до 5 кілограмів риби. В нашій області можна буде з 21 числа включно, можна буде ловити на всіх ділянках водних об'єктів, тобто закритих ділянок на риболовлю не буде аж до зимової заборони. Можна буде виходити човнами на воду, але це вже включно з 21 червня 2014 року. Що стосується риболовлі на човнах, цього року обов'язкова норма – зареєструвати човен. В іншому випадку інспектори можуть оштрафувати. Попри дозвіл рибалити на водоймах, рибоохоронці продовжуватимуть рейди областю. Людей, які ловитимуть рибу електровудками, сітками та іншими забороненими засобами, притягнуть до адміністративної або й кримінальної відповідальності.